Пані Людмила майже 5 років працює вчителькою географії у цій школі. Каже, закохана у свій предмет. Вона працює на одній з онлайн-платформ, створила власний курс та впроваджує нові методики навчання для учнів. Вправи на інтерактивні дошці, командні ігри та віртуальні подорожі. Педагогічний доробок представила на всеукраїнському конкурсі Teacher Innovation Cup і у топ-20. Я викладаю уроки так, щоб було цікаво спершу мені. Я підбираю такі технології, такі методики, такі завдання, щоб було мені цікаво самій. Діти у нас і аудіали, і візуали, тобто комусь краще запам'ятовується, коли він бачить інформацію, комусь краще запам'ятовується, коли він чує, але орієнтуватися повинні на уроці вчителі і на тих дітей, щоб у них були рівноцінні знання. Цікаві уроки географії ОНВК номер 122 відзначають і колеги пані Людмили. Кажуть, що двох однакових уроків в неї ніколи немає. І дітям подобається. Ну, це враження, дійсно захоплююче враження, тому що наскільки швидко людина має переключатися з одної сторони до взагалі привичного для нас уроку, і тут же використовувати інтерактивну дошку, це дуже складно, і саме цікаве, що діти встигають. Тобто діти встигають завжди так. І в зошиті, і на дошці. Батьки кажуть, завдяки таким викладачам шкільна освіта стає легшою та цікавішою. Коли вчитель може опанувати новітні технології, може їх застосувати і може показати дітям, що смартфон – це не тільки іграшка, це ще і засіб отримувати знання і отримувати їх саме цікаво. Оце головне. Радіють перемогам географічки і учні. Кажуть, інтерактивні вправи та ігри допомагають їм краще пізнавати світ та готувати домашні завдання. Викладає теми інноваційно, зрозуміло для сучасних підлітків у форматі презентації, відео або інтелектуальної інтерактивної гри на спеціальних дошках, які в нас, до речі, є у школі. І все дуже зрозуміло, мені дуже цікаво. Кожного уроку я впізнаю щось нове. Уроки географії, по-перше, дуже цікаві. Вони проходять на рівні сучасних технологій, новітніх технологій. І це допомагає нам запам'ятати інформацію. В неї особливий підхід до кожного учня. Вона дуже ретельно готується до кожного уроку. І пояснює матеріал так, щоб зрозумів кожний. Загалом у конкурсі Teacher Innovation Cup взяли участь понад 600 викладачів з різних куточків України. Усі учасники отримали відзнаки, а переможець поїде в освітній тур до Лондона. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».